Вітаю, ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ», в студії Олекса Кіпкала. Зараз говоритимемо про такі події. Рішення суду і законодавча невизначеність. Вибори районних рад Києва вчасно не відбудуться. За чим затримки і чи є смисл їх повертати? Хто продавав стадіон «Старт»? Після повернення об'єкта київській громаді столична влада вимагає покарати нечистих на руку чиновників. Шлях до вищої освіти. Як змінились цьогорічні правила зовнішнього незалежного оцінювання? Міністр економічного розвитку і торгівлі Айварас Абромавічус вирішив піти з посади. За його словами, причина відставки – блокування системних реформ в Україні і тиск на команду міністра. Своєю чергою прем'єр Арсеній Яценюк під час засідання Кабміну заявив, що на уряд здійснюється постійний тиск політичних гравців. Під цим тиском низка міністрів вимушені були написати заяви про звільнення. Прем'єр нагадав, що відставка приймається лише Верховною Радою, та зазначив, що такий крок зараз – це втеча з полю боя. Яценюк заступився за міністрів та пообіцяв захищати кожного з них. Здійснюється постійний тиск на окремих міністрів, на уряд в цілому. Є дуже багато цікавих заяв, які лунають від українського політикуму і стін українського парламенту. Наприклад, по боротьбу з корупцією. Щоправда, ці, які борються з корупцією, потім через декілька хвилин після завершення свого виступу, чи то на прес-конференції, чи то з трибуни парламента, приходять до членів Кабінету міністрів України з тим, щоб вирішити свої проблеми. Когось кудись призначити, когось звідки звільнити. Президент Петро Порошенко вважає, що Айварас Абромавічус має залишитись. Про це глава держави повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці після зустрічі з міністром. А втім, сам Абромавічус взяв час на роздуми. За словами президента, все, що сьогодні озвучив урядовець, має розслідувати Національне антикорупційне бюро. Вибуховий букет сьогодні в один із київських офісів кур'єр доставив директорові компанії «Квіти». Оскільки керівника не було на місці, посилку залишили на столі. І через годину букет вибухнув, повідомляє сайт столичної поліції. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав, частково було пошкоджено меблі та стіни у приміщенні офісу. Вилучені залишки вибухового пристрою, тривають слідчо-оперативні дії з метою встановлення всіх обставин пригоди. І тепер до подій на Сході. Проросійські бандформування не припиняють порушувати режим тиші на Донбасі. З початку доби вони 15 разів відкривали вогонь по позиціях українських військових, повідомляють у штабі. Знову неспокійно було в районі тимчасово окупованих Донецька та Горлівки. По наших опорних пунктах неподалік Первомайського ворог вів прицільний вогонь з мінометів та великокаліберних кулеметів. По позиціях в Мар'янці та Авдіївці бойовики застосували гранатомети різних систем. В районі Опитного та Пісків противник обстрілював наші позиції зі стрілецької зброї. Укріплення українських військ в районі Новгородського та неподалік Луганського були обстріляні з гранатометів, а по позиціях наших воїнів в Майорську працював снайпер. Станом на 3 лютого в Україні зафіксували вже 185 летальних випадків від грипу, повідомили у прес-службі МОЗ України. З них четверо дітей віком до 17 років. У Києві від початку спалаху епідемії зареєстрували 37 смертей від ускладнень, спричинених грипом типу А. У столиці протягом минулої доби зареєстровано 5704 хворих, інформують у Департаменті охорони здоров'я КМДА. Число госпіталізованих вчора збільшилося. На лікування доправили 145 пацієнтів, з них 90 хворих на ГРВІ та 55 на грип. Загалом у стаціонарах перебуває 1059 людей, з них 317 з грипом, 31 особа в реанімації. Епідпоріг перевищений більш як на 13%. У комунальних медзакладах на період епідемії заборонено проводити планові профілактичні щеплення дітям і дорослим, а також турову імунізацію проти поліоміеліту, окрім лікувально-профілактичної імунізації. За зверненням київського міського голови Віталія Кличка, Генпрокуратура розпочала досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом неналежного виконання обов'язків службовими особами регіонального відділення Фонду державного майна України по місту Києву під час виконання умов договору купівлі-продажу стадіону «Старт». Наприкінці 2015 року міська влада виграла апеляційний позов проти товариства «Голден Хаус», яке хотіло забудувати стадіон. А тепер, за словами Кличка, одне з важливих завдань – знайти і притягнути до відповідальності
відповідальності винних чиновників, через яких місто ледь не втратило стадіон, які розбазарювали комунальне майно і землю. Мер висловив сподівання, що найближчим часом у прокуратурі зможуть назвати і притягнути до відповідальності винних у продажу «Старту». Близько тижня тому окружний адміністративний суд міста Києва призупинив вибори до райрад столиці. Раніше рішенням Київради перегони до 10 районних рад мали пройти 27 березня. Що думають про них експерти і кияни? Сюжет Наталії Сарданової. Рішення відновити райради в столиці депутати Київради ухвалили ще торік у липні, і ЦВК призначила вибори на 27 березня. Утім, процес перегонів 27 січня ухвалою судді окружного адміністративного суду міста Києва було призупинено. Питання зависло в повітрі. Особисто для мене і для будь-якого пересічного киянина від цього нічого зовсім не зміниться, розумієте? Ті люди, що хочуть щось зробити, покращити життя якесь міста, вони самі організовують якісь групи, якісь волонтерські об'єднання. Треба випустити безпосередньо повноваження районних рад перед тим, як призначати вибори. На мій погляд, треба, щоб в кожному районі, в кожному місті було більше влади на місцях, а не так, що вся влада сконцентрована в одному місці. Утім, по-справжньому господарювати у районах райрадам за чинними законами не вдасться, кажуть експерти. Про це свідчить практика. Саме через неефективність роботи і відсутність компетенції ці органи у столиці ліквідували 2010-го. Особливих рішень райради не прийняли ні в сфері благоустрою, ні в сфері освіти, охорони здоров'я чи культури. Більшість цих повноважень, да, по обслуговуванню цих об'єктів, по керівництву комунальної власності, вони передавалися райдержадміністраціям. Тобто райрада збиралась, вони голосували за районний бюджет, піднімали руки, проводили сесії, розглядали програми розвитку району, які, як завжди, і розходилися. Тобто, фактично, це був декоративний орган самоуправління. Якщо не буде чіткого розмежування повноважень, то почнеться оця колотнеча, звинувачення, намагання собі, знаєте, відхопити трошки додаткових повноважень. Можуть виникати конфлікти на районному рівні і тому подібне. Тому питання повноважень, а потім вже вибори. Малоефективність райрад у місті, кажуть фахівці, тепер як мінімум треба виправити через відповідні доповнення до закону про місцеве самоврядування, а це потребує часу. До того ж, експерти сумніваються, що на районному рівні можна обирати кандидатів за відкритими списками пропорційної системи. Мажоритарка обов'язкова, прив'язка депутата до території. Тому що партійні списки – це змагання партійних інтересів. Які партійні інтереси в районі? Навіть по Київраді ми бачимо це протиріччя. На рівні району це безумовно комунальні інтереси. А якщо там будуть партійні інтереси, партійні списки, ми отримуємо боротьбу політичну в райраді замість розв'язання комунальних проблем. І знову ж таки, відповідні законодавчі рішення Верховної Ради потребуватимуть певного часу, а це означає, що вибори в будь-якому разі відтерміновуються. До того ж, на відновлення апаратів 10 райрад потрібні кошти. Іде війна. Всі наші зусилля, всі наші кошти повинні бути направлені зараз на підтримку сімей учасників АТО. Там діти. Оці потрібно підтримати самих учасників АТО. Хосписи, проблема хосписів в Києві. От куди потрібно направляти? До дітей, в школи. А ми будемо зараз гратися у цю, вибачте, виборчу кампанію. Вона недоцільна і не своєчасна. Такий поспіх фахівці можуть пояснити хіба що інтересом політичних сил і навіть бізнес-груп до контролю і впливу на райадміністрації, щоб реалізувати свої справи на певних територіях, або ж це низький старт до влади. Для певних політичних сил, які мають недостатнє представництва або не мають представництва в Київраді, є мотив поборотися за те, щоб просунутись на рівні окремих районів. Зробити, знаєте, такий собі плацдарм для того, щоб потім боротися вже або за міста в Київраді, або в парламенті і так далі. Тому проблеми районів, кажуть експерти, можуть вирішувати райадміністрації, а в окремих будинках мають самоорганізувати самі мешканці. Про нову ж систему самоуправління варто говорити лише після децентралізації. Тоді й стануть на часі місцеві вибори, зокрема й до райрад Києва, які можуть наділити відповідними повноваженнями. Спуск на рівень району відповідних бюджетних, фіскальних, контрольних повноважень. І в такому випадку існування райрад є доречним і бажаним, оскільки тоді цим самим фактом ми забезпечуємо ефективний громадський контроль. Бо якщо райрада буде безпосередньо контролювати районні бюджети, якщо вона буде ними розпоряджатися, а не як це роблять зараз там районні державні адміністрації Київської міської ради, то, звісно, це вже інша справа.
Поки ж, кажуть експерти, 500 додаткових депутатів жодних важливих справ для міста не зроблять, лише паралізують владні повноваження. Наталя Саданова, Михайло Євстігнєєв, Тимофій Сорокін, телеканал Київ. Київське інвестиційне агентство розпочинає зміну структури і впроваджує абсолютно нову модель роботи. За словами його керівництва, це допоможе налагодити процес надходження інвестицій та залучити міжнародних інвесторів у столицю. Подробиці Вальони Горячої. Нечітко визначені роль, місце та функції столичного інвестагентства – головні перешкоди для вкладення коштів у міські проекти. К нам звертаються інвестори, які привикли вже багато десятилетия, если сказать столетия, жить по совершенно другим принципам. Они хотят делать бизнес в Киеве. Они хотят видеть, что муниципалитет их надежный, правильный и честный партнер. На сьогоднішній день Кія має результати – 600 інвесторів із загальною сумою інвестицій близько мільярда доларів. Проте для того, щоб столичні проекти почали вкладати більше та глобальніше, інвестиційне агентство потребує реформування. Серед перших кроків – повна реорганізація штату співробітників та введення системи їх мотивації на всіх напрямках. Є частина, яка там платиться за те, що ви, в принципі, приходите на роботу і являєтесь сотрудником Київського інвестиційного агентства, а частина платиться за те, що ви дійсно в определені цільові проміжутки часу досягли ті показники, які важливі для Київського інвестиційного агентства. Одна з вимог інвесторів – забезпечення максимальної прозорості під час співпраці з містом. Для цього планують впровадити суворий громадський контроль за діяльністю підприємства. Перше, в структурі управління або фактично поза структурою управління вводиться незалежний громадський аудит діяльності КІА, до структури якої будуть входити і представники від громадських організацій, і представники бізнес-структур, і експерти тощо. Розробляючи план реструктуризації агентства, фахівці використовували світову практику. Мы смотрели на более прогрессивные страны – Англия, Франция, Германия и так далее. Но также мы смотрели те страны, которые совершенно недавно проходили подобного рода реорганизации, у которых в памяти все еще есть. И каков путь они проходили в том числе. Мы смотрели Прибалтику, мы смотрели Польшу. У нас от французских компаний, от американских компаний просто сидят технические советники, которые помогают нам все вещи, которые мы, финансисты, инвестбанкиры, не понимаем, раскрыть, показать риски и митигировать, закрыть эти риски, прежде чем муниципалитет будет официально предлагать всему миру зайти в инвестсделку в городе Киеве. Перші результати від впровадження змін на підприємстві очікують побачити вже восени. Я ожидаю, что ближайший год, этот 16-й год, мы увидим хотя бы 2-3 пилотные большие сделки. Ну и не останавливаемся на мелких достижениях. Думаю, мы увидим и садики, и частные школы, и мелкие, но приятные, полезные каждому горожанину вещи, реализованные в городе в 16-м году. Альона Горяча, Андрій Ніконов, телеканал Київ. Уже третій день в Україні триває реєстрація на ЗНО. Цьогорічні тести мають певні відмінності від попередніх. Два предмети мають зараховуватись абітурієнтам як державна підсумкова атестація, а також скасовано додаткові ускладнені завдання. Більше про зміни розкаже Вероніка Сектим. Підсумки торішнього ЗНО показали, серед вищих попиту на тести з поглибленим рівнем знань немає, тому цього разу від них вирішили відмовитись. Натомість з'явились певні новації. Відтепер результати тестування з двох обов'язкових предметів мають зараховуватись як державна підсумкова атестація – з української мови та на вибір математики або історії України. Відтак це дозволить зменшити кількість екзаменів у школі. Яка буде особливість? Тобто буде завдання, наприклад, з математики – складатися з двох частин. Одна частина буде обов'язковою для тих, хто проходить державну підсумкову атестацію. Для тих осіб, для яких не потрібен результат для вступу до вищих навчальних закладів, вони фактично можуть не вирішувати завдання, які виносяться на ЗНО для вступу до вузів. Англійська мова наразі залишається необов'язковим предметом для проходження ЗНО. Як буде наступного року, поки невідомо. Натомість до іспиту в майбутньому хочуть додати аудіювання. Зараз ми готуємося до апробації тестових завдань з іноземної мови, де буде новий компонент – це аудіювання, якого досі не було під час проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто абітурієнти будуть слухати текст іноземною мовою і буде перевірятися, наскільки вони його зрозуміли.
Тим часом реєстрація на ЗНО триватиме до 4 березня. Охочим взяти участь слід заповнити на офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти спеціальну форму, де вказати обрані предмети. Також потрібно надати завірені копії паспорта або свідоцтва про народження. Старшокласники документи подають керівникам шкіл, далі їх передадуть до регіональних центрів оцінювання якості освіти. Ті, хто закінчив школу раніше, документи мають надіслати поштою, додавши до них атестат про середню освіту. Трохи відрізняється процедура для абітурієнтів з окупованих територій та Криму. Як виняток, їм можна надсилати скани документів електронною поштою, але обов'язкова умова – навчання в українській школі. Що потрібно зробити дитині, яка зараз проживає в Луганську і вчиться в 11 класі? Вона має зареєструватися, прикріпитися до школи на території України і закінчити її або екстерном, або склавши, або навчатися дистанційно. Якими будуть цьогоріч мінімальні прохідні бали, ще не визначали. Це стане відомо після проведення тестового ЗНО у квітні. Вероніка Сектим, Сергій Савчук, телеканал «Київ». І це було останнє повідомлення випуску. Я з вами прощаюсь. Нехай всі новини будуть добрими. Вітаю вас, шановні друзі. На роботу у теплі краї. Київські динамівці сьогодні вирушили з аеропорту Бориспіль до сонячної Малаги. В Іспанії чемпіон України проведе другий у цьому році тренувальний збір, що триватиме до 18 лютого. На зборах «Динамо» буде працювати в режимі щоденних дворазових тренувань. Крім цього, на команду Сергія Риброва очікує 8 спарингів. У складі делегації київського «Динамо» вирушили 22 гравці, враховуючи новачка команди білоруського півзахисника Микиту Корзуна. Група легіонерів – це Олександр Драгович, Даніла Сілва, Джуніор Мараєс, Вітуріно, Антунеш, Мігель Вілозо, Домагой Віда і Радослав Петрович відновлювалися вдома, тому приєднаються до команди безпосередньо у Марбелі. Також на другому зборі до основної групи приєдналися Олександр Рибка та Андрій Ярмоленко. Лідера «Динамо» порадувала звістка про те, що матч з «Манчестер-Сіті» відбудеться у Києві у присутності вболівальників. Футбол все-таки в першу чергу для зрителей. Мы очень рады, что все-таки игра будет с болельщиками и постараемся хорошо сейчас на сборах подготовиться, чтобы показать хороший качественный футбол и порадовать наших болельщиков. На НСК Олімпійському інформацію про те, що «Динамо» зіграє з глядачами, сприйняли позитивно. Усі служби головної арени країни готуються у плановому порядку. Триває набір стюардів. Поле має грайливий весняний вигляд. За словами директора з питань зовнішніх зв'язків НСК «Олімпійський» Віктора Анісімова, воно цього року перезимувало в ідеальних умовах під сніжною білою ковдрою. Температура під нею була 2-3 градуси плюс за Цельсієм. Зараз вже поруч з ним дихає весною і футболом. Якщо не буде сильних морозів, команди гратимуть в оптимальних умовах. У нас повний фарш, скажімо так, на стадіоні для того, щоб підготувати поле. Дійсно, не хуже лучших полей міра. При цьому наше поле УЄФА признавалось дважды вже лучшим в Європі. Я так думаю, що ми впечатлимо англічан качеством навіть не худшим, а лучшим, ніж стадіони Англії. А біля кас на НСК Олімпійському зранку щогодини росла черга за квитками. Хоча інформація про продаж надійшла по обіді, квитки розпочнуть продавати завтра. Вболівальники вже чатували на заповідні перепустки. Попри робочий день у черзі, яка на момент зйомок простягнулася ледь не до театру оперети, можна було побачити усі вікові категорії вболівальників. Вони навчені гірким досвідом відлагодженої роботи спекулянтів і мріють потрапити на матч улюбленої команди за номінальною вартістю. «Динамо Київ понад усе, звичайно. Рідний клуб, але час теж грає дуже велику роль, але все-таки чекаємо і сподіваємося». «З 10 часов стою. І хочу, щоб «Динамо» виграло. Будемо стояти до останнього, щоб взяти білет. Ну, кажуть, 100%, що буде сьогодні білет. Ось такий». «Якщо не сьогодні, то що?» «Завтра прийдемо, значить. Будемо стояти». На цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.